Доброго дня, Віталіно. Ви для нас дуже багато чого зробили. Тому я хотів вам подякувати від щирого серця, побажати наснаги і скоріше побороти вашу хворобу. Разом до перемоги. Слава Україні! Пані Віталіно, дуже приємно мати з вами знайомство. Передаємо вітання з окопів під Донецького аеропорту. Слава Україні! Боротись, шукати, знайти, ну і не здаватись. Я хочу, щоб ти мала в собі всі компоненти. Боролась, шукала, знайшла і не здавалась. Ми також боремося, не здаємося, відшукуємо, але відшукуємо сили для того, щоб боротися. Тому борись і ти, тоді переможеш. Це звернення військових з передової для Віталіни Яновської. З 2015 року вона волонтерка на посту Миколаїв, який знаходиться на міжміському автовокзалі. Жінка потребує допомоги, аби вилікувати онкологічну хворобу. Зараз є біда у нашої подруги, у нашого волонтера Віталіни Яновської. І у нас в закритому в нашому чаті довго вже обговорювалося її питання. Ми не виносили це на загал, люди там допомагали як могли. Але вона не може сама, не спроможна розрішити свої питання по здоров'ю. І наші волонтери також не можуть, умовно кажучи, відриваючи всі свої там гроші на це, все одно цього не вистачає. Тому ми вирішили зараз всі зібратися і покликати про допомогу до нашого волонтера Ліни Яновської. І дуже прошу вас всіх містян долучитися до цієї допомоги. Для відвідувачів Віталіна Яновська була психологом і медсестрою, другом і співрозмовником, розповідає волонтерка Наталя Ємельянцева. Для першої хіміотерапії жінки волонтери зібрали 20 тисяч гривень. Пару місяців тому вона лягла в лікарню з запаленням легенів і лікувалася саме від цієї хвороби. Потім вже лікар звернув увагу, що щось не те, і зробили більш детальне обстеження і виявили в неї рак легенів. Спочатку в неї виявили третю стадію, коли вона поїхала в Київ, дообстежилась, в неї виявили четверту стадію. Тобто вона ж зараз пройшла першу хімію. Лікарі кажуть, що вона буде неефективна, тому що в неї йде мутація клітин. Ліна потребує дороговартісного лікування, яке коштує на місяць 150 тисяч гривень. Скоріш за все, це буде не менше року таке лікування. Підтримати свою подругу прийшов ветеран АТО Сергій Параскун. Чоловік познайомився з волонтеркою на цьому посту. Ми хочемо, щоб ти, Ліночка, стала сильніша після цього, і ми чекаємо тебе знову тут на посту, тому що без твоєї світлої посмішки він буде не такий світлий, як буде з тобою. Так що бажаємо тобі щиро одужання і швидшого повернення до нас. Ольга Руда, Тетяна Макушева, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.